У зону АТО поїхали бійці батальйону «Тернопіль». Подробиці у відеоматеріалі. Наказую усім живими та здоровими повертатися додому. З такими словами звернувся до бійців батальйону спецпризначення «Тернопіль» їхній командир Володимир Катрук. У п'ятницю, 22 травня, 50 правоохоронців вирушили в зону проведення антитерористичної операції. Впродовж місяця хлопці забезпечуватимуть правопорядок в населених пунктах, контрольованих українськими військами. Вільно? Вільно. Сьогодні День Святого Миколая. Він є провідником всіх подорожніх, тому я вірю і впевнений, що ви вірите в те, що він нас благословить, благословить вас в дорогу і допоможе внесенні служби в виконанні своїх функціональних обов'язків. Для більшості бійців це вже не перша поїздка на схід. Заступник начальника обласного управління міліції Олег Ляхович звернувся та закликав досвідчених правоохоронців допомагати тим, хто відправляється в зону АТО вперше. Неодноразово, проводячи вашу ротацію, спілкуючись з керівництвом Сичанської міліції, приємно було чути, що в цілому ви завжди справляєтесь з покладеними на вас обов'язками. Приємно чути, що батальйон «Тернопіль» на хорошому рахунку в керівництва. Хочеться надіятися, що так буде і далі. Провести татка в зону неоголошеної війни прийшли його маленькі сини. Старшому в червні виповниться 2 роки, а молодшому лише 2 місяці. Орест Романчук на схід їде вже вчетверте. Чоловік каже, що настрій бадьорий. Єдине, що важко, це залишати дома дружину з 2 маленькими дітьми. Де скучати, де терпіти. Вона знає, куди я пішов і для чого я служу у всіх рядах. Тяжко, але будемо надіятися на Бога, що час скоро пролетить і вернемося живими додому. Скількось 50 чоловік, як їдемо. Будемо скучати. Ми знаємо, чому він їде. Підтримуємо його. Надіюсь, там все буде добре. Їх тут чекаємо. Всього їм не краще. Проводжати дитину на війну важко для кожної матері. Вже вкотре, каже до побачення своєму молодшому сину Тарасу Олександра Граниха. Усі рази, пригадує жінка, вона не знаходила місця, не спала ночами, чекала, молилася і вірила у щасливе повернення. Біль так само, він притуплюється, знаєте, коли з часом. Навіть коли тобі важко, ти привикаєш до того, тому що, знаєш, у нього така робота. Мами, тати, бабусі, діти, родичі та друзі – усі прийшли провести найрідніших та найдорожчих людей на території неоголошеної війни. Туди, де триває перемир'я, але кожного дня лунають постріли та гинуть люди. Я його дуже люблю і я його прийшла провести на війну.